Знову вітаю усіх і чергова серія гри Stalker. Ми вже пройшли, отримується это смітник. І зараз така дикая виспа. Ми порозмовляли. Розмовляю вже з Шрамом. Он там розповів свою пробку гледження на це все. Що відбувається у зоні. Тому зараз нам потрібно буде груз знайти. Там некая група йшла на дикую виспу. Ішла, але не дійшла. Если нам потрібно забрати її груз і щоб нас просто пропустили туди, тому що там їх не пропускають. Тільки Абранг. Тому зараз будемо шукати груз і йти на виспу. Так, а что тут? Что это тут такое? Контролер? Контролер? Контрабас? Ще ні разу не було контролера, тому я не ведаю, як гучить і виглядає контролер. Ну. Тому роблю такое. Ні, просто якась зона. Аномальная. Прикольно. Мабуть, і не зона. О, жабки, хотів порозглядати жабок. Нема, на жаль. Кабани. Видите, сталкеры. Правильно стреляйте. Прямо кабанов. Ну, мне стрелять кабанов. Толпы монолиту. Это самый полудень.
Нотатка. І погляньте, звичайно, які корисні штуки можуть бути. Нотатка. Ось полудень. І тут що стіни воювали з монолітом. Воювали з монолітом. Там яка печора має. Показує, що є трупи, але зверху їх нема. Це означає, що вони десь у іншому місці. Зараз будемо шукати. Словок. Тобі. Де тут увоход? Печору. А, о. І? 4 метра. О, это труп. Монтаж. Мені трупи цікавить, я трупи знайти. Або лутати. О, там. О, бля. Прикольно контузії дають. Коли гранати побач рвуться. Прикольно. Якісно зроблено, мені подобається. Ось тут я ще. Тут десь має бути. А. Я думаю, это камень. Я вже. Под камнями. Да.
за моноліт. Говори з головним. А де головний? А, вон там. Тут, напевно. А, ось головний. Головний трішки мінусанутий. Так, ладно. На Дикий острів. Тепер потрібно. Справа через. Ну, щось. Там немає проходу. Право. Ну, нахрюки. Нахрюки. Кровосися. Ха-ха, і він. Так. Чому воно не хоче йти? Вельми повольно. Так повинно быть и якийсь лаг. Йоп. Пачок. Вітаю, Варшавський ТЦК.
Це часом не німецький Р-36. Так, це німецький Р-36. Знову на ютубі, на телефоні не хочу подгружать мне чат. Зновники, гранати, ёбанати. Міни. Так подається тут. Тобі до лікаря треба. Чого сидиш? Не піду. Повернувся один, ще й без вантажу. Дикий острів для сталкерів закритий. Я приніс вантаж. Це наче ваше. Не наше. Це замовлення професора Лодочки. Можеш пройти і віддати йому. Камінь! Це ж сталкер! Всього лише один, брате. Це він нас має боятися. Лодочка. Тихо. Це сталкер. Лодочка. Так, як в нього. Як його. А. Лодочка. Ага. Я думав, вже сильно буде. Через кого стільки шуму. Вітаю, сталкере. Давно ваших тут не бачив. У мене для вас посилка. Невже? Нарешті. Хоч один приємний сюрприз. Якого хріна мені вигадувати велосипед на заміну автомобілю? Усі альтернативні методи й близько не дають потрібних потужностей.
Не можу не спитати, але чому з вантажем вільний? Ти до мене за дорученням чи. Вантаж трапився принагідно. Я прийшов на острів, тому що мені потрібен бродяга. Усім потрібен, усім допоможе. Йому б хто допоміг. Але бувають такі люди. Сам зрозумієш. Бродяга зараз на складі там МНС. Сказав нікого не пускати до усунення загрози. Тільки за особистим розпорядженням Дубного. Так що тобі треба поговорити з ним. Дубний права рука бродяги, а ще його винятково войовничий захисник. Зважай на це. Серце підказує, що шукати його треба тут. Щасти із цим. А, це ти? Може, побачимося. Ти! Стривай! Я хотів вибачитися за те, що наговорив там біля воріт. І за те, що просив каменя тебе не пускати. Дякую, що приніс вантаж. Це було важливо. Чому це було для тебе так важливо? З вантажем ми йшли втрьох, а повернувся лише я. Бродяга каже, що те, що ми робимо зараз, це заради нашого майбутнього. Але у мене все одно таке відчуття, що браття загинули дарма. Розумієш? Тож не лише у вантажі справа. Просто хотілося, щоб хоч якийсь сенс в цьому був. І не колись там, в майбутньому. Якщо це так важливо, чому ти сам за ним не пішов? Не можу. З мене боєць ніякий. Крові боюся. І я певен, що моноліт зі своєї волі не обирав. Але якщо знову почну стріляти, раптом мені це сподобається. Не знаєш, де мені знайти бродягу? Зараз не знаю. Я на базу не заходив. Соромно було. Попитай наших. Може, хтось з тобою поговорить. А мені до лазарету треба. Анігіляція пройшла. Привіт. Раз уже зустрілися, може, треба ж. Бувай. Привіт. Раз уже зустрілися, то може. Бувай. З розмовами до головного йди. Ідись на базу треба.
Ну, прикольно зробили, що про NPC можна проходити. Лабіринти. Ух ты. Так, нормальный уход есть. Дамба была. Це той сталкер. Хай звалює вже швидше. Зі сталкером теревенити не буду. Даремно тебе пустили. Даремно тебе пустили. Слухай, сталкере, що ти шукаєш димоцу з ким? Або щось новеньке купити? Якщо так, то на острові ловити нічого. Тут торгувати заборонено. Тобі цей до тихого треба. Це тут. Недалеко. І цей. Я тобі нічого такого не казав. А? Вибач, захопився. О, ти сталкер. А брати знають, що ти тут? Голосно про це оголосили. Справді, добре. Слухай, у мене ось яке питання. Правда, що на великій не буває викидів? Ти що,
Ніколи не був на великій? Не знаю. Точніше, не пам'ятаю. Ми ж забули все, що було. Ну, до того, як моноліт замовк. То що, правда? На великій немає викидів? Я не бачив викидів поза зоною. Кажуть, не вірте сталкерам. Вони навіть один одному не вірять. А Ріхтер, виходить, не збрехав, коли мені про це розповідав. У мене від викидів завжди таке дивне відчуття, аж сам не свій. Виходить, мені треба на великій жити. Шкода, що я навіть звідси піти не можу. Хочу поговорити з бродягою. Знаєш, де він? Вибач, сталкера, гадки не маю. Я коли справою зайнятий, то не дуже навкруги розглядаюсь. Заходь ще, поспілкуємось. Заходь ще, поспілкуємось. Сталкер, ти нещодавно в зоні. А що? Не питання. Я знаю. Дивишся на мене прямо. Всі, хто пам'ятає моноліт, не так. Ненавидять. Бояться. Це мені подобається. Говорити з тобою? Ні. Ну, раз ти все одно прийшов. Антиран є? Потрібно багато і одразу. Обміняю на зайвого в мене лише артефакт. Давай, сам розберися, що з ним робити. Ну що? Так? Ні? Думай швидше, справа нагальна. Якраз стільки й маю. Сподіваюсь, що з ними все добре. Лікар перевірить, як повернеться. А ти що, далі на острові будеш лазити? Ай, багатьом це не сподобається. Мені потрібно поговорити з бродягою. У нього проблем вистачає без тебе. На складі токсичних відходів щось бахнуло. Бродяга пішов розбиратися. Але ж тебе не так просто здихатися. Зрозуміло. Перетрись з дубнем правою рукою бродяги. Інакше на склад без дозволу тебе не пустять. Голова знову болить. Так ти не ходи до нього ночами. Та виспись нормально, нарешті. Ага, заснеш тут спокійно. Сидимо тут, як на пороховій бочці. Сьогодні он як пахне. Тільки ти міг. Що, тепер нема чого сказати, Фаусте? Не рухайся. Ти знав, що бродяга піде сам. Він не сам. Я відправив Фому. Мені ти мізки не промиєш.
Гнів говорить за тебе, брате. Шукаєш ворогів серед своїх, поки в твоєму домі чужак. Якого хріна? Сталкер? В питаннях безпеки острова бродяга довіряє тобі. Я не заважатиму. Ми не закінчили, брате. Тебе пропустили, але це не означає, що я це схвалюю. Що тобі від нас треба? Поговорити з бродягою. Забудь. Він розбирається з проблемою на складі, як завжди, самотужки. Навіть мені заборонив допомагати. Аномалії – це надто небезпечно. Хоча ти ж сталкер. Лазиш з детектором у цю хрінь, щоб потім обміняти артефакт на горілку, так? Хоча... Чи мав ти справу з тими, що з'являються без викиду? На жаль, доводилось. Тебе пустять. Сподіваюся, ти не збрехав, і я не пошкодую, що довірився вільному. То це чоловік, з яким ти сперечався. Ніхто. Ти наче хотів з бродягою, а не зі мною поговорити. То йди. Поганий знак. Поганий. Ріктора пам'ятаєш? Зараз почнеться. Він же теж сталкер. Моторошний тип. У мене все ще волосся дибки від його виття. Це піснями зветься. Слухай, не нагнітай. І так вже не буде. Дубний нас попередив. Проходь. Як вони? Могло бути гірше. Не заважай, вільний. Я намагаюся допомогти братам.
Це ти, сталкере? Будь обережний. Знаєш, що це? Сканер. Його краще вимкнути. Згоден. Вперед. Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити. Ця річ Якщо його активувати чим завгодно, крім артефакту, трапиться те, що трапилось. тепер він безпечний? Так. Тільки якщо той, хто це зробив, не повернеться. Щоб вас здобити, як це було зі мною. Що ще я маю знати? У нападників був такий КПК. Схоже, замішаний хтось з твоїх людей. Це дійсно технологія моноліта. І я допоможу тобі розібратися. Але я хочу, щоб ти дещо зрозумів. Полудень не те, чим був моноліт. Ми відкинули минуле. Не користуємося старими інструментами, не нападаємо ні на братів, ні на сталкерів. Зрозуміли. Що далі? Хто чи що б не керувало нами раніше, воно дуже не любило втрачати контроль над своїми інструментами. Існувала система, яка зберігала дані про всі монолітівські КПК. Сподіваюся, ми зможемо скористатися тим, що від неї залишилося. Тобі потрібно поговорити з професором Лодочкою. Він скаже, що робити. Повертайся, як все буде готове. А зараз мені потрібно допомогти своїм людям. Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий. Професор Лодочка. Бродяго, дай огляну. Тебе могло зачепити, поки ти всіх витягував. Спочатку переконайся, що вони будуть в порядку. Бля. Нечакано. Ну, это проходить. Ладно. Це ти став? Знаєш, що це? Згода. Замовк. Чудово. Тепер можна поговорити. Ця річ... Як так. У нападник... Зрозуміли. Хто чи що б не керувало нами, існувала... Я скажу братам, що ти на острові тепер не чужий.
Заважати не повинно. Та не в цьому. Якщо зі мною таке станеться, хоч поховайте по-людськи. Ти знову про погане. Буде добре, буду про добре. А, це ти? Слухаю. Про що ви так із Хорсом сперечалися? Треба допомога? Ти вже мені дуже допоміг, тож наче можу тобі довіряти. Є дещо. Один з полуденців, Квашка, навіщось заліз на дах і ввімкнув там антенну. Жахнуло псі, його зомбувало. Так його там і залишили. Потрібно сходити, вирубити антенну. А ще позбав хлопця страждань. Неможливо ж щодня дивитися. Подивлюся, що там можна зробити. Коли я засік сплеск псі-випромінювання, бродяга основний вхід на дах перекрив. Але була стара драбина на зовнішній стіні. Рубильник там один, не переплутаєш. І Квашці допоможи. Неправильно заради дурної надії його так залишати. А, це ти? Мені потрібно дізнатися, звідки надходили накази на монолітівський КПК. Бродяга сказав, що спосіб є, і направив до вас. Місцевої фауни недостатньо. Вирішив ще й за привидами поганятися. Ними ж давно ніхто не користується. Чи... халепа. Мало бродязі проблем. Простежити можна. Але спочатку потрібен індуктор. Рідкісна штука. Хоча один міг завалятися десь на СПВ. Я дістану цей індуктор. А потім неси Хорсові. Розбереться без мене. Навіть краще за мене. Не знаю, ким цей Хорс був в минулому житті, але до техніки в нього талант виключний. Час йому піклуватися про справи полудня самостійно. Гаразд, вільний. Що робити ти знаєш, щасти. Може, побачимося. Чого нам боятися? Від долі не втекти. Як тобі на роду написано, так воно й буде.
Паркур. Привіт, сталкере, це Хорс. Бачу, ти на дах поліз. Це тебе професор відправив? Не чіпай квашку, будь ласка. Якщо хочеш допомогти, просто антенну вимкни. Ми самі були в якомусь сенсі зомбованими. Раптом і його можна врятувати. Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії. Get him! Get him! Get him! Get him! Бока я вирішив не забивать поки що.
Може вийти Хорс, до якого мені потім по справі йти, просив не забивати. Мабуть, гэта ніяк може попливати потім. Тому покуль що не буду його чіпати. А, це ти? Справу зроблено. Антенну вимкнув, але квашку не чіпав. Дякую і за це. Не питаю, чим ти керувався. Може, місцеве божевілля заразне, якщо я вже сам досі не поїхав. Детектор. Детектор, це добре. Так, і зараз до Хорса. Технік. Браття, іде викид. Шукайте укриття. Укриття, швидко.
О, лодочка. Из-за меня. Пришел. Потім. Усе потім. Нарешті закінчилося. Все гаразд? Тоді виходимо. Сталкер? Ну, якщо брати не проти. Не проти ж? Тоді можеш до мене звертатися. Професор Лодочка відразу помітив мою цікавість до техніки і всьому навчив. Можеш спокійно довірити мені свої прилади. Давай, показуй, що відремонтувати. Хотів поговорити про зомбованого на даху. Про Квашку. Дякую, що не вбив його. Я вірю, що брат не пішов назавжди. Надія є. А решта неважливо. А? Ти давно тут? Зараз усе Хвати. виправимо. О, вітаю, Тимур. О, Тимур, до речі, скажи, чи можна Справа зроблено. адмінити гэта покращення зброї? Диви, я тобі зараз покажу, що мені потрібно. У мене ось цей драбаш. Цей. І в нього цей. Коротше, там зроблено, щоб коротше, не можу ні дрібом, ні картечею з нього стріляти. Ти давно тут? Як це відмінити, якщо це Зараз можливо? усе виправимо. От тут я бачу, що ніяк. Ну, все, пізда. Пізда рулю. Ну, добре. Ще одну справу Буду зроблено. знати, якщо що. Буду. Інший драбаш загрею. Цей просто на халяву дістався. Там з якоїсь этой штуки. Ні, він стріляє, це драбаш, просто там є цього розвіття про там щось якусь херню і про нарізний ствол. З нарізного ствола не можна стріляти і картечю, і дрібом. Тому що не можна з нарізного ствола стріляти картечю. Можна тільки цими жеканами, там, і що там ще. Так, от жеканом можна. Щось ще. Калібр залишився той же самий. Тільки стріляє жеканом. Жеканом і все отримається. Ну тут дротика ж немає. Я так розумію. В цей. Тому ось так.
А там, якщо зробити трішки інший апгрейд, там можна всім стріляти, але там цей розкид трішки інший. Тому ось такі справи з дробашами. Зараз піду на якусь там цю станцію. До речі, ти з артефактами що робив? Ти їх продавав чи збирав? Бо я поки що всі збираю. І жодного артефакту в мене ще немає від радіації. Тому я по факту, окрім цього м'ячика, не можу нічого носити. Я теж збираю, бо вони всі якось дають радіацію. Навіть ті, які в оригінальній трилогії не давали радіацію, тут вони дають радіацію. І через це взагалі майже нічого не можна вдягнути. Тому збираю. Ще й по цінах там теж щось не зрозуміло. Якийсь на артефакті написано одна ціна, а ці торговці по іншій ціні купують. Так. Тут ще ці виходи, лабіринти. Просто пізда. Знайдеш, де тут вийти. Я не зорієнтувався. Він каже, що ти не відповідаєш. О. Але все одно мене чуєш. Якщо так, то зроби з ними що-небудь. Спрямуй в аномалію. Нажени мутантів. Помстися за брата. Чуєш? Зброю сховай. Зараз тут Тимур мені пише вліво. Зараз я перевірю. Така, що це і не працює. Ліво. Просто там є момент, через який він може не працювати. Я зараз буду працювати. Ну-ка, Тимур, перевір, будь ласка, чи працює цей QR-код новий зліва.
якщо ти тут. Так, а як на цей? Ж не попливеш? Вона через вагони. Якось через вагони, да. Зброю сховай. Зброю сховай. Нахуй, піди. Ха. Щоб він це почув. Мінусануль мені. Все, бач, працює. Там просто я ж ці переробляв банку. Тому прийшлося трішки. І не поміняв QR-код, напевно. Залишив старий. О, Тимур Філоненко, дякую за 100 гривень. За тест монобанки. Так. Тут зараз щось потрібно десь знайти. На цій станції якийсь там індуктор. Пішов по артефакти недалеко звідси, а там снорки. Ще як спеціально тобі останню аптечку віддав перед цим. Ти диви! До нас сталкер зійшов. Сумувати не буду. Ти наче не договорив. А там Там снорки. О! Чорний сталкер. Все просто. Чесна робота, Ще чесна один. ціна. Сам так роблю. Ще один чорний сталкер. Перший чорний сталкер був Будь цей, простіше, і люди в потягнуть. варті. Ось і чекаю, поки На, потягнуться. на смітнику. От і ти Бачив чорного сталкера. То що можу запропонувати? Ну як там кажуть? Чим багаті? Ну, блін, йому можна було б продати, а я все склав. Так, а що йому можна купити? О, вінтарь. А чим? Скільки вінтарь? 20 косарей. Дорого-багато. Дробаш би ось цей замінити. Скільки він? 7700. Ладно. Поки Мимо що не ні. проходь, якщо ще в нас будеш. Пішли шукати індуктор. Як побачу, що браття за відходами йдуть, аж соромно. Ми тут байдики б'ємо, а вони... Індуктор. Так, мітка не з'явилась ніяка. Тут табор тихого. Мені потрібно СВП. Що за СВП? Це що? Я не туди пішов. Ну-ка, хто шарить? Де тут СВП? Ось це? Що не бачно? Я думав, це. Тут тільки ця схованка. Добре, схованку зараз заберу. Де вона? В інший бік. Щось за схованкою пригати чи ні? Да. Блять. На фонарі. Ёбанутый рот. А, ну нормально, там хоча б
Хотя б лестница есть. Тоже думал знову скакать. Собаки, собаки. Песи. Що таке? Закрили? Так, зараз підемо на СВП. А, не по цих. По цих. Йо, вернешся. Пливі. Ні. Ні. Не пливи. Не вміє. Ти наче не договорив. Недалеко звідси. Як спеціально тобі останню аптечку віддав. Як побачу, що браття за відходами йдуть, Намагаюсь аж соромно. Ну, байки під'їли. Жаба.
Блять. Зброю сховай! Ти пушку прибрав? Знову кровосіся. Бля, я забывся як отсюда виходить. Сука, кровосися. Кровосися напала. Где? Кровосися. Что с тобой? Зник. Зник. Кровосися. Где-то аномалии подкидывать вверх. Но если он тут здесь залип. Не можем выбежать. Как штук. Не зрозуміло. А о, все, скумарився. Ні. Кровосися. Ніхуя не раскумарився.
А ні. Розкумарився. Но я сильнее. И трупак. А ёпкер. Да, блять. Кровосиси. Майже магазин садив. Ха-ха-ха. Тобі пізда, кровосися. Ще один трупак. Окей, цей трупак. Цей трупак, все. Трупак якийсь. Там два трупаки. А, тут все ж таки есть печора, я все думаю. Нет, не печора. Думаю, что тут печора. А тут не печора. Ладно. Нахрюки. Я чую нахрюки. А, ось СВП. О, все по дорозі якийсь ще. Питальник. Поглядим, що тут за локація. Звук, до речі, то, до чого в оголі нема питання. А гучка просто... Заховався і не вилазить. Не відволікайся. Просто топ. Дощ там особливо. Полгається. Хто тут заховався і не вилазить.
Тихніше на секунді ранку. Хуя собі. Кошаки. Щось тут. Еще и кошаки. Несоправдные кошаки. Так это были псевдо-собаки. Теперь еще и псевдо-кошаки. Щось тут. Може, невчасно. Не можу. Ось мені подається якась хуєта. Мужик, це невчасно. Идут, все на машину залазить. Ой, это якісь не такі. Мужик, ти невчасно. Ясно. Ти десь по... Я знаю. Якісь зашийниками. Кошаки, они не такие, они некими ошейниками, как там собаки на залисе. Откуда он вылазить? Здесь оправданный ход. Ти десь поряд. Мужик, ти невчасно. Щось тут. Ти невчасно. Ти десь поряд. Ясно. Марнотратство патронов, на мой погляд. Мужик, ти невчасно. Я щось чую. Мужик, ти невчасно. Контрабас. Мужик, ти невчасно. Я знаю. Ти десь поряд. Я щось чую. А, у меня есть это. И выпроменивание.
Так, направо. Я знаю, ти десь поряд. Знову ніяка небезпека. Патрони. Дивіться, там ще будуть патрони. На калаш є трошки патронов. А. Кино... Это еще... Я думал, уже все выстрелил. Патронов, ёбаный рот. О, щось за питальник. Ходить за мной. Кошаки ебучие. Кошаки, блять, заебают. О, маланка. О, все, нарешті, блядь. Ебучего псикота, блядь. Заебенив. Зліва ще щось. Понеслась. Все, принеслась. А. Всі хуйсоси. Контролер це десь. Ось таке. Я ще не потрапляв на контролера. Не веду, як він виглядає. Які звуки видає. Щось мені підказує, що ліпше з'їбатися. Можно и отъехать. Какие кабаны, блядь. Я рот ебал. Как контролеров.
до тями. Потрібна термінова допомога. Мої координати. Хтось почув. Тримайся, брате. Сталкер? Допоможи! Там внизу хтось щось жахливе. Не хочу тебе чути. Воно з'явилося. І всі на станції, як з глузду, з'їхали. Алло. Кричать, стріляють один в одного. Тільки ми вдвох вибралися. І те синюха зачепило. Хай мовчать! Тихо! Мовчати! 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 Думав, прийде до тями, якщо подалі відтягти. Але йому все гірше. Будь ласка, вбий те, що ховається знизу. Прошу. Я тобі... Я розберуся з твоєю проблемою. Вб'ю цю істоту, чим би вона не була. Ти дійсно... Дякую! Воно в підземку забилося. Сидить, вичікує. А туди є безпечний вхід. Але ключ лише у начальника зміни. Півночі. Він має бути на горі. Він іноді на дах виходить. Повітрям свіжим подихати. Тобі спочатку туди. І ще одне. У будівлі багато наших. Якби не те, що знизу, вони б тебе пальцем не зачепили, присягаюся. Але зараз вони не при собі. Будь обережним. Блять, а мені ні в одній течки не зосталося. О, і з патронами теж. Сильноветры еще и 180. Нормально, еще живем. На дах. Что, будешь стрелять, не будешь стрелять?
Сідай. Так, ось я повернувся, в принципі. Засталося ніяк повернути сталкера. Тому що він щось і не хоче повертатися. Мой это GeForce Now. І він щось пише про знову патч. Щось патчить гру.
Зараз поглянем, що там у Steam. Мабуть, ну, я не думаю, що тут 2 дні запер патчі будуть виходити. Але так, якийсь патч. Знову якийсь патч, і невідомо на кольки. На який розмір. А, тут ніхуя собі. 123 гігабайти патч. Нормально. Ну, 3 вже есть. 2% скачалося. Так, зараз. Додам, напевно, ще захопленість Стіму. Щоб воно вже було. Ну, так, от сюди його запхаємо. Скільки це займе часу, в принципі, я думаю. Ну, хутко воно так. Воно, походу, просто там некоторые файли проверяє і некие файли изменяє.
Тому думаю, хутка. Ніяк вчора там, а майже кольки. Годину, напевно, чекав, покуль там. Там прям качало 14 гігабайт. А тут так щось просто перевіряє. Ну, мені вже скільки там скачалося. Воно не качається, воно просто, як я зрозумів, воно просто файли перевіряє. Некоторые файли заміняє, коли вони там состарели. Ну-ка, що ти там написав такое, що YouTube не пропускає? А, ти там матюкаєшся, і YouTube не пропускає. Чим прикольно, мені в чаті це показує. А ось у самой в окні з Ютубом, з трансляцією, з студії, воно не показує. Это повідомлення. І в ОБС це щось чат не працює. Не показує чат. Ну да ладно. Чекаем. Час не пише. Скільки воно ще там буде. Ну, уже скільки? Чверть. 25% є.
КС-ку, что ли, завести по кулену? А не, будем забивать трафик. Будешь больше качать. Не будем пока что в КС-ку заходить. Так, он некими хвалями. Какаем. Коли у когось есть уласне ураження від этой игры, можете написать. Можете щось і запитати, коли щось цікавить. Покуль чекаємо патчу. Можете пару гривень закинуть на життя. Каб не сумовать. Вона не пише час. Скільки часу хоча б пройшло. З моменту, як воно почало качати, бо вже полова. В принципі, хвилин, як на мой власний погляд, хвилин 10-15 пройшло. Значить, ще 10 хвилин, 10-15 і все буде. Все буде добре. Пойду собі водички плесну. О, уже больше за полову. Ще трошки. Мабуть, Nvidia дасть пограти раніше, чим скончиться гэты патч. Та ні. Не хоче. Бо вчора, наприклад, гэты Steam, я ще щось
Тихо. Тим я ще щось качав. Это самое GeForce уже давал играть. Пока что и в Steam, и на GeForce патчинг. Patching the games. We are currently patching this game. It will be ready to play in a few hours. Ну, я не думаю, що прям годин потрібно буде чекати, але швидко вже буде. О, натисніть подобайку. Тобто подобайки. Мало. Мало подобаек. 5. Натисніть подобайку, скоротите час закачки. Кожная подобайка минус 10 секунд. Ну, глядь, из этой оно ввогуле з інтернету нічого не качає. Тому що показує, що з інтернету 0 закачки. Воно просто само там ніяк. Хуй його знає, як воно працює. Ніяк працює. Тому що воно не показує, що щось качає з інтернету. Просто навіть коли інформацію отримуєш, просто худкість диска і все. І час.
засталося. Та ні, не чверть. 40. 40%. Я ж поглядел. 76 гигабайт закачано, я думаю, это 76%. Старость. Не зрозуміло, читаю як там GeForce Now. Там щось пише, що нібито можна 5 аккаунтів підключити. І це не зрозуміло 5 інших аккаунтів. І гэта на выпадак, калі у мяне у Steam ёсць яшчэ 5 аккаунтаў, то я іх таксама магу долучить. Непонятно. Ой, я зараз засну тут. Калі засну, будзіце донатамі. Ой. Можна, конечно, так замарафоніць. Зрабіць там банку і PayPal дадаць на всякий выпадок. І марафоніць, пакуль не збяруцца грошы. На RTX 4060. Колькі яна там, до речі, зараз каштує. Вот 4060 на 12 гигабайт.
Ой, на 16, да, вот. Есть. У Фокстроті, а. Нема в наявності. Сорок 60 на 8 гигабайт. Там 16, да. По-пацански. Восемь гигабайт это для слабаков. От 22 до 37 тысяч гривен. MCI на 2 кулерах. TI Gaming Slim на 3 кулерах. І кулер, третій додатковий кулер коштує 60 гривень. Ой, побачте. Трошки хворею. Тому що розниця у кошті 20... А, ні, 1060 гривень. За 1000 за кулер. Дорого-богато. О, Asus GeForce RTX 4060 Ti Dual 16 гигабайт. Напевно, сама танна. 19 тысяч. 20-ка, короче. HDMI, DisplayPort 3 штуки. С Днепра. С Днепра привезти у Киева эту карту будет тоней на 4000, чем купить у Киеве. Ті у Харкові. Цікаво. Зажралися у Києві. Що тут ще є? А о, за 18 є. Який вогулі невідомий. PNY. Виробник. 4060 Ti, 16 ГБ. Verto Dual. 18800. І де саме? О, у Києві. Саме танне. Ну, 20-ку з моєю аудиторією і її інтенсивністю донатів я буду збирати, напевно, коли ця картка вже стане неактуальною. Тому простіше просто за 270 гривень грати про цю саму, про GeForce Now. Що там? Патчинг? Все ще патчинг. Може трошки. Трошки засталося. Только на розетку еще зайдем, поглядим карты. 18700. А, это на 8 гигабайт. 8 гигабайт не по-пацански. 15. 16 по-пацански.
О, все, почало щось качать з сетки вже. Показує інтернет. І хуткість щось є якась сумна. Це 100 мегабіт. Звичайно. Давай, давай, давай. Качай, качай, качай. Що там GeForce? Скаже GeForce. О, на GeForce вже можна грати. Все, запускаємо на GeForce. Зараз погоним. Так. Личность. Оп. Шейдеры компилируются уже. Уберусь. О. О. Пошло. Пошло, поехало. Щось довго как это шейдеры компилируются. Просто это GeForce.
Так, наче ми спинилися на СВП чи СПВ. Там, здається, контролер у підвалі. У підвалі контролер і на Івакол это полуденевцы. Зомбованные. Так, так. І потрібно вийти. Ніяк вийти на дах. Як вийти на дах? Невідомо. Ну тут я не бачу ніяких люків на дах. А, тут. Ау. Тут начальник этой любит подыхать по ветрам. А где он? Начальник. А, он спробував, напевно, збігти. Але далеко не збіг. Так, о, ключі. Ой, дробаш нормальний. Ну, як нормальний. В порівнянні з гэтым. Хоча б жовтенькі. А жовтенький уже лепше, чим червоний. Так, що далі? А, ну, зрозуміло. Да що ти, блять? Пригаєш не туди, куди потрібно. Збираємося. Так, тут уваход.
Бас. Ах ты, сука. Ладно. А, ты тут уже. На тебе гранату. Куда? На тебе гранату.
Так, патроны. На что у меня есть патроны? Контрабас. С моего ёбнем. Сука. Контора ёбаная. Готовенько, блядь. Дякую тобі. Код від сейфа та координати скинув. Бери, що хочеш. Так, хтось сюди йде. Мабуть, це підмога від Дубного. Піду зустріну. Пробуй дістати! Якісь бандюки прийшли, чи хто? Сука, клина отловил. Варта, блядь, ебуча. А нет. Взагалі щось. Псі. Псі хуйня. Контора ж здохла. Откуль? Ладно. Гати автомат. Все. Свое отпрацевал. Не йди на голос.
Я забув, який бок виход. Угу. Так, надо знайти сейф. Сейф. О. Синхрофазотрон. Так, синхрофазотрон знайшли. Теперь сейф. А, о. Хуя собі тут можна затаритися. Тільки все це не вивезу. А, і записка. Ну-ка, а що? В записці що? Блять, не то.
Нотатки. Я йду забираю з собою долю. А, тихий. Ми до тихого ще прийдемо. Тому що треба буде все продати. Вони всі поламати. Так не цікаво. Ці калаші поламати. Так, все. Где тут выход? 31 метр, ще щось. Раз 31 метр. Бачу двох полотенців. Потрібно перевірити їхній стан. Ми полуденці, як і дупний. А ти стріляти зібрався? Всі полуденці мають зараз бути на базі. Нахрена ви тут шарилися? Ідіоти. Стояти! Ти хто ще такий? Що ти тут забув? Полуденець найняв мене вбити небезпечного мутанта. Це правда! І він все зробив! Потвора мертва! Заткнися. Що, дійсно самотужки контролера перешив? Ну, дякую. Зекономив мій час. Отже, розклад такий. З Дубнем сваритися не хочу. Він завжди за потрібним тарифом платить. І замовлення було чітке. Зачистити свідків і всіх, хто попав під вплив контролера. Так що ти, полотенцю, можеш звалювати на базу. А от сталкеру і контуженому не пощастило. Ще подивимось, кому тут не пощастило. Саме так! Хильни відходів, виродку! Вибач, сталкере, не можу говорити. Голова розколюється. От виходить, яка у Дубного допомога.
І це він ще сталкерів паршивими людьми вважає. Та поклич він 5 таких, як ти. Дякую. Ще раз. Полудень в мене повернемось. Як уявляю собі, що Дубний почне доводити, як добре і правильно все зробив. Огидно. Синюк був правий. Краще нам піти. Сховок, що ти мені дав, обчистив тихий. Ви давно до нього заглядали? Вибач, сталкере. Нам туди входити заборонено. Ось. Скинув тобі купони на КПК. Раз із Хроном так вийшло. А взагалі, Тихий молодець. З Полуднем зав'язав. Торговцем став. Треба до нього переходити. Синюк давно хотів. Це я відмовляв. Думав, як же так? Братів підставимо. Дубного. Бродягу. Тільки от братів не ми з Синюхом підвели. А Дубний з Бродягою пущай нахрін ідуть. Може, ще побачимось. Може. Може, ще побачимось. Так, синхрофазотрон потрібно однести назад. Блін, тут ничок столько. Я собі. Столько нычек. А, тут проход есть. Можно пройти, оказывается, вот тут. Тут. Да и пойдем. Это загружено, пизда. Что можно выкинуть? Калаши. И водяру. Все, 70. Вроде нормально уже, плюс-минус. И ты? Не? Не.
Стільки схованок. И по схованках можно годину бегать. А, тут не пройду. Ну и тут, в принципе, значит, там. Значит, здесь тут. А, о. Так. Кто? Постреляй. И откуда? А, кабаны просто. Кабанчики. Нехай. Як мені цікаво залезуть. Будуть просто вниз бегать. А, просто будуть вниз бегать. Так, нам десь туди. По дороге сховок. А нам взагалі щось невідоме. І схованка. Ми, напевно, не будемо сюди зараз лезть. Ну що і так. По вазі просто. Ніяк. Нічого потім не донесеш. Пойти разгрузиться, отдать этой синхрофазотрон. Потом уже бегать по этих схованках. Ну, закрыто. Что за хуйня? Было ж открыто. И тут закрыто. Ёбана ты рот. Что за нахуй? Что за наебалово?
Ну, це наверх. Тут, а тут немало фото. А, о, кат-сцена. Кажуть вони, знищений. Брехня, кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою. Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити. Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці. Хоробрі воїни, кажу я. Достойні діти його. Перестань забивати людям баки, Фауст. Ти робиш тільки гірше. А що, може буде гірше за це? Чим ми стали? А ти щасливий, бродяга? Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя. І які саме? Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими. Були чимось більшим. Я був словом, ти зброєю моноліта. Ми несли смерть проти своєї волі. А тепер ми помираємо самі. Від випаровувань. Від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати. Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір. І що вони тут знайдуть? Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть? Бродяга врятував нас. А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер? Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами. Фауст, отямся. Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої. Від світла його, від минулого. Від самих себе.
вдалося знайти індуктор? Так, індуктор в мене. Одна зі старих станцій зв'язку Азимут тут неподалік. Одного дня, коли ми знайдемо і замуруємо все, що залишилося від моноліта, ми її зруйнуємо. А поки Хорс. Індуктор це добре, сталкере. Він спрямовує сигнал, але знадобиться тобі пізніше. Спочатку треба станцію вімкнути. На Азимуті нещодавно з'явилася варта. Ключі доступу до станції у них. Думаю, ти розберешся, що з цим робити. Здається, Фауст замішаний у всій цій історії. Ти не збираєшся нічого робити? Думаєш, я не хотів його зупинити? А які у мене були варіанти? Заткнути йому рота і замкнути в келії? Нас часто в чомусь звинувачують лише за зв'язок з монолітом. Але Фауст був одним з перших, кого я привів. Ми побудували полудень разом. Він піклується про братів і щиро бажає їм щастя. Фауст обрав інший шлях, щоб їм допомогти. І навіть якщо я не згоден, в полудні ми не позбавляємо людей свободи. Інакше в чому сенс? Ну тоді вирушаю на Азимут. Стривай, Скіфе. Тепер це не тільки твоя справа. Так, Фауст мій брат. Я все ще вірю йому. Але якщо виявиться, що він хоче комусь нашкодити, це буде моїм доказом, Вільний. Полудень не ворог. Забирай. Гарна зброя. Та навіщо віддавати його сталкеру, але зберігати гільзу від нього на шиї? Зброя – це подарунок в рахунок майбутнього. А гільза – вона в рахунок минулого. Ми зрозуміли один одного. Полудень не те, чим був моноліт. Тепер ми самі відповідаємо за свій вибір. О, рысь! Рысь! Раз, два. Раз, два. Усе працює, так? Перевірка зв'язку. Ти хто? О, то мене чутно, так? Все добре. Заробити хочеш? Ну, якщо вже зовсім чесно, то і я, звичайно. Всі хочуть. Заходь тоді, до тихого. Тобто до мене. О, тут открылось. Добре. Зараз тут барахло порозкидувати. Без голови. Ну, дай поглянемо, як рись працює. Рись, рись, рись. Ну, нема зближення. Просто стандартна оптика. О, можна затримати. Прикольно зроблено, що можна затримати дихання, подих, і буде це саме. Не буде ворушитися прицел. Да блять.
За нахуй. Ничего не забрать. Придется телепаться. Да, это тихо. Там только разгрузиться, отримається щось продать. І то это коли її ще купить. Но буде в это все. Коли не захочеш скупати зброю. Буде габела. І не поремонтувати. Так, а де ти сам? Азимут. Азимут вон там. О, цементний завод там якийсь відкрився. РХ-70 62 на 54, нормально. Калибр потужненький. Сховай зброю! Бля. Сейчас и скакать, куда она будет про эту перегрузку, ё-моё. Я думаю, как это синхрофазотрон заберуть. Это только еще и снайперку накинули. И что это такое? Что за... Да ёб твою мать, блядь. Сука. Після кожного прыжка заховуватися.
Вот такое. Блять. Нарешті, блядь. Я все думаю. Молодці ті, хто з Фаустом пішов. Не пошкодували. Та чого б це? О, сталкер, Фауст з бродягою побив горщики та забрав половину людей з острова. Ось хто вміє переконувати. Мені б такий талант. Тож чим можу тебе порадувати? Ну, як там кажуть, чим багаті, тим і раді?
Ти казав, є робота для мене? О, сталкер! А полудень про тебе вже шушукається. О, вітаю, пан Ікс. Дивний ти, кажуть. Не боїшся, не гребуєш. А, так ти ж до мене по ділу. От я бовдур. Отже, ось що в мене є. Потрібна компактна псі-установка. Тут таке під забороною, але я знаю, де дістати. На кордоні. Ну, що скажеш? Візьмешся? Що це взагалі за прилад? Він на лампу схожий, але якщо увімкнути, не світить, а мізки випалює. Сталкери кажуть, що такі раніше на наших старих вівтарях знаходили. Кажеш, тут таке заборонено? А чому? Це все бродяга. Він вважає, що полудню краще не чіпати те, що хоч якось з монолітом пов'язане. Воно, звичайно, так. Але можна ж і на дикому по-людськи жити, якщо за твоє минуле вже хтось платити готовий. Тим паче, що такий мотлох уже навряд чи працює. А на сувеніри якраз воно. Гаразд, знайду для тебе псі-установку. Де конкретно вона може бути, знаєш? Торф, наче знав. Сталкер, який до тебе за нею пішов. Але він пропав. На прощання, правда, надіслав мені якесь дивне повідомлення. Щось про пасажирів, які її бережуть, і військових, у яких є те, що йому потрібно. Я пробивав. Військові МСОП на старому КПП. От звідти б тобі і почати. І ще. Знайдеш установку, на кордоні і залиш. У Сидоровича. Ми з ним так домовлялись. Я шукаю, він платить. Угу. Так. 38. Кордон. На кордон чи сюди, сюди чи на кордон. Блин, столько нычек. Я жадный, я пойду нычки сбирать. Пойду сбирать нычки. Блять. Не туда повернул. Нычки наше все. Пройдусь по нычках. Потом на эту штуку. По основному квесті. А потім, мабуть, і основний квест на кордон поведе. Поглядим.
Нарешті добрався. Так, що ми тут скинем? Скинем. Певно, це. Патронов нет. Дуже шкода, що брати пішли. Разом я буду сумувати за Фаустом. Ну, добре. Буду вірити, що вони повернуться. Зараз усе виправимо. Ще одну справу зроблено.
Подземно. Угу. На тебе, блядь, болта нахуй. Кучара, блядь. Дима, автомат. Быдлан. О, на тобі гранату. Паскуда. А вот где уваход? Да, это их Куинди артефакт лежит. Здесь нема. Там. Уже просто погруз.
На даху. Ідеї. Проверим, як рысь. Нормально, рысь. Рысь рысює. Тут уже экзоскелеты на людях. На зомбованных, правда. Ой, блядь, полтерхуй, блядь. Этот. Так, тут все. У нас Трембрим. Нам туди. Там схованка. Ершевич, що за шум? Ти закінчив діагностику? Твою мать, у вас там стрільба? Ершевич, Нікітін, відповідайте. Бляха, запитую посилення. Тримайтеся. Он где?
Ніхуя собі, блядь. Это аномальная зона. Мгм. Так. Що тут? Тут плити антени робіть.
Прийшов на сигнал. Далі. Знайти вартівців, що вижили. Стримуйте їх. Перезаряджаюся. И ось тільки вартовці штані вижили.
Як туди перейти? Шукаю укриття. Наскільки я розумію, повернутися треба. Знову ти. Треба було раніше тебе убити. Скіфе, спрацювало. Тепер давай на дах. Блять, тут растяжки.
Не зупинити тих, хто єдиний з монолітом. Прийом, Скіф. Нам вдалося дізнатися, звідки востаннє зв'язувалися з МКПК, який ти приніс. І отримали останнє повідомлення відправника. Ми зможемо його прослухати. На антені десь поряд з тобою має бути панель резервного збереження. Я зробив усе, як ти сказав. Повертайся на Ікар. Підготуй там усе. Час настав. Так. Слово моноліта. Отже ти, Фауст. Не тільки він. Невідомі на Азимуті перебили варту до того, як я прийшов. Фома був з ним, і він намагався мене вбити. Тому я повинен потрапити на Ікар, і чим скоріше, тим краще. Фауст не просто так саме зараз вирішив піти з острова. Скіфе, якщо знайдеш його, постарайся дізнатися, що він задумав. Він мій брат. Врешті, його гріхи. І мої також.
У гості на дикий? Та не бійся. Ну як там кажуть? Чим багаті, тим і раді? Мимо не проходь, якщо ще в нас будеш.
А ёлки. Спробуй дістати! Гранату в цель! Пардон. Це труп. Займаю укриття! Нахрен їх. Блядь.
Я нечаянно. Перезавантажусь. Висуваюся на позицію! Ворог поряд. Продовжувати пошук. Висуваюся на позицію! Прикривай! Чисто. Лови гранату! І знов кордон, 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 кордон. Це було. Нички нема. Нички нема. Бля. Ебать закинуло.
Вот где грузовик. Его туда закинуло. Прикольно. Так, что там за артефакт? Медуза. Классичная локация. Растяжка. Заебись. Добрий початок. Починать з розтяжки. А тут ладно. Прикрий! Зашкірюсь! Бандеролька, блять.
Нема нікого. Дивно. Тобі вистачить. Ще пара чарок, і ти сам ляжеш. Сталкере, ходи до вогню. Ой, нарешті новий фейс. А то ці морди вже за сьогодні мені обридли. Особливо твоя малява. Іди в дупу. Ти на нього не зважай, сталкере. Він у нас сьогодні енгрі. Вип'єш з нами? Давай. Відмовлятись буде невічливо. О, це вже діло. Відразу видно, вихований мен. Ну що, давай з хлопцями познайомлю. Он той синяк – Аркан. Був зразковим долгівцем, а потім спився, бо має дуже тонку душевну організацію. А он той гоблін – Гарік. Завжди пошарпаний був, а на смітнику взагалі став розвалюватися. І фізично, і морально.
Ну, Антось Булінський, вітаю. А я тут уже не ведаю, колькі часу. Ти з волі, як я Зараз ось розумію. до Сідора дойду. Своєрідна Погляжу у вас на Сідора компанія. і буду Є таке. завершувати. Але ми вільними на кордоні починали. Звели нас разом небезпеки зони та хеть до Сидора. Ще й Потім, світла щоправда, немає. Шляхи розійшлися. Але все одно іноді тут збираємось. За лайф перетерти, минуле згадати. Щоправда, хлопці зовсім кислі сьогодні. А ти тут якими шляхами? Є причини, але я б не хотів про них розповідати. Можливо, розумієш. Розумію, не дитина. Лише гляди, щоб до Сидоровича не занесло. Умить надурить. Сидор. Щур бункерний. Чим вас так Сидор образив? Чим образив? Ми йому якось хабар принесли, ледве дотягнули. Аж потом кривавим милися. Він розрахувався, але на аптечки ціну підняв. Сказав дефіцит. Знав же, сука, що не маємо вибору. Тоді ще в селищі медика не було. Усе довелося віддати, що й у борг взяли. Тоді ми і вирішили валити від нього. Так, гівняні були часи. Хоча в хлопців і зараз не сильно краще. Поговори з ними, мен. Хай душу відведуть, бо я вже не можу їх слухати. Компашка весела. Зараз від себе додам. Вчені всієї зони. Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Мужик, заціниш анекдот? Давай, розказуй. Ідуть, коротше,
2 сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше... як там далі? І досвідчений каже новачку. Іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. Як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю. А досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю. Так, блін. Слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати. Вони здивувалися, але пушки відклали. Один каже. Та кілька анекдотів чув. Спробую допомогти. О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали! Зараз від себе додам. Слухайте. Приходить кровосос до знайомого військома. Готовий? Тоді починаємо. Мужики, увага! Анекдот! Блін, знову цей гуморист. Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже. Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже. Знаєте, яка різниця між вами та... Знаєте, в чому різниця між вами та... іскрою? У розмірах шрама. Та іскрою. У розмірах шрама. Слухай, гумористи, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. А все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Крепно вже відвага. Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз. І більше ні на бритви не витрачаюсь, ні на перукарів. А другий йому. Дякую, сталкере. Перший крок зроблено. Місце біля вогнища знайшов. А там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив. А я до мужиків пішов. Бувай здоровий. Їдер. Кого? Але мене тут кожен собака знає. Навіть по батькові. Я з великими людьми в зоні справи мав, коли ти тільки до горщика придивлявся. Коротше, на моєму кордоні всім добре має бути. І тобі, і мені. Тому, якщо ти затаритися або продати щось, то за адресою. Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна. Але, сам розумієш, не за просто так. Таку допомогу доведеться відпрацювати. Задачка із зірочкою знайдеться для мене. І оплатою відповідною. Так, тут лихач один, Джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза.
І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся? Візьмусь. Де цього жгута шукати? Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів? Так? Ну тоді рухайся. Живий? От щасл. О, це вже ділова розмова. Поважаю. Роботу шукаю. Що запропонуєш? Можу парочку завдань підкинути. Обирай давай, що ти вилупився. Бартер у мене цікавий намічається. Гроші замовника не цікавлять, лише певний артефакт. А мене дуже цікавить те, що він готовий запропонувати натомість. Тільки врахуй, що ти не один на цьому замовленні. Особливу ціну отримає той, у кого макітра швидше варить. Ти в ділі? Добре. Мене влаштовує. Згода. І давай без викрутасів. Клієнтів у мене небагато. Втім, всі постійні. Руки, кажуть, у мене з правильного місця ростуть. Але це ж не моя Та тут і робити нічого. Радий був допомогти.
Вовку, кажуть, ти стрільця знаєш. Ну, типу того. І який він? Що, справді аномалії відчуває і мутантів силою думки відганяє? Та звичайний. Живий? Стосовно того артефакту, який ти замовляв. Чим порадуєш, сталкере? Тримай свій артефакт. Оце розмова. Лови купони. Живий? Роботу шукаю. Немає зараз роботи. Живий? О, це вже діло. Вдалого полювання став. Ой, кольки там уже годин тягивается эта хуйня. О, 5,5 годин. Ну, я думаю, попить. Мабуть, нам електричність дадуть ще пострімлю ввечері. Коль что. А коль что все. Будем батрачить на Сидора. Дякую всім, хто глядів.